Всім привіт, друзі! Попросили мене подивитися ось такий китайський світильник. Не світить лампочка. Справно, я вже дивився. А сам світильник не вмикається. Ось тут так має зніматися, по ідеї. Знявши його, ми бачимо, що тут відпаялися провода. Зараз будемо лікувати. Ось так виглядає це чудо всередині. Нічого такого цікавого. Все просто. Шнур перед тим, як припаювати, треба буде прозвонити. Чи немає ніде там ще обрива. Ну що ж, як я й казав, один провод дзвониться, а інший... Є обрив. Зараз подивимося ще цей перемикач. Проблема ще в самому перемикачеві. Ось цей провід не має контакту. Ну, щось лікувати тут немає сенсу. Треба просто замінити перемикач. Знайшов щось подібне по стилю. Зараз будемо міняти. Так, ну що ж, поміняли ми перемикач. Ще раз спробуємо, чи прозвонюється. Так, зараз нема контакту. Дзвониться. І другий теж дзвониться. Все, йдемо далі. Ось така цікава лампочка тут використовується. Це такий патрон. Ну, як бачимо, на ньому повідпаювалися контакти. Зараз я все припаяю назад. Ну що ж, в принципі, все вийшло. Світильник має працювати. Ну що, тестимо. Ось такий китайський світильничок, ночничок. Можна відремонтувати своїми руками, якщо, звісно, є бажання.